На черговому засіданні виконкому було розглянуте питання про затвердження нормативів питного водопостачання для міста Сміла. Останній раз дане рішення приймалося в 2012 році. Підприємство замовило розрахунок в державному підприємстві, погодили в обласній державній адміністрації, просять прийняти. Представники присутні, норма зменшується до 3,19 куба. Це в багатоквартирному будинку. Представники присутні, якщо є більш детальні запитання. Міський голова Сергій Ананко задав влучне питання представникам КП «Водгео». Чи не боїться підприємство, що люди будуть відмовлятися від лічильників води в разі зменшення норми споживання? Зараз неможливо це, тому що закон про комерційний облік вимагає саме встановлення лічильника безоблікового використання води. Просто неможливе. Більш того, встановлення прибудинкових лічильників, воно працює не на користь. Ой, квартирних лічильників? Ні. Встановлення саме комерційного обліку, воно не дає можливості людині використовувати воду саме так, як ні по лічильнику, це буде невигідно. Тому що у випадку небалансу люди, які не мають лічильнику, розподіл буде саме на цих людей. Тому законом це передбачено. Після того, як ми встановили прибудинковий облік, ми вже цю роботу розпочали, так, Ігор Петрович? Я думаю, що ми протягом наступного року її завершимо повністю, так? Кошти ми вже і ми передбачаємо повністю з програми. Після того, як буде зняті всі показники побудинкові, тобто люди, які з лічильником віднімаються ці показники, а той небаланс покладається на людей, які не мають лічильника. Також начальник абонентського відділу КП «Водгео» відповіла на питання, як буде розподілятися різниця норм споживання води в разі наявності лічильників в усіх абонентів. Взагалі, як практика показує, якщо встановлено 100% лічильників, то небалансу немає. Тобто, якщо використання на прибудинковій території встановлено ОСББ лічильники, які розподільші, плюс по квартирам, то такого немає. Якщо навіть є, воно пропорційне, якщо таке станеться, або внутрішні будинкові мережі завжди не передбачають, що якщо по квартирам вода десь парив або ще. У нас є кулібіни, що десь щось можуть придумати. Ми як радимо голову з ББ і самі мешканцям для того, щоб не було таких питань, встановлюють або антимагнітні пломби, або вже, як кажуть, на совість людей. Якщо стався такий випадок, як розподіляється цей небаланс між мешканцями багатоповерхових? Якщо є різниця, завжди ми робимо аналітику, якщо різницю неможливо виявити, і вона в загальному, це буде невелика, вона розподіляється пропорційно між всіми мешканцями будинку. Між всіма квартирами пропорційно, в залежності від квадратних метрів квартири, в залежності від кількості проживаючих. Так.